Режисер вистави – литовець Лінас Маріюс Зайкаускас. Спектаклі грають лише жінки. У шекспірівський час усі ролі в театрі виконували чоловіки, навіть жіночі ролі. Джульєту грав чоловік, Офелію грав чоловік. Я подумав, що чому б тут не зіграти одним жінкам? Хто краще знає про одруження і розуміє всю цю проблему? Це, звичайно, тільки жінки. Ну і, звичайно, жінки найкраще можуть зіграти чоловіків, цих дурнів, які таки не можуть одружитися. Річ на той. Ірина Тубальцева грає роль головного нареченого Подкольосіна. Говорить, грати чоловічу роль складно. Поки що важко, тому що ми ще не розуміємо до кінця чоловічу натуру. Щоб жінка зіграла чоловіка, це дуже важко. Це не тільки перевтілитися, а розуміти, мислити як чоловік. Але це дуже цікаво і показується, знову ж таки, проблематика того, як чоловіки бояться одруження, бояться бути одруженими, обов'язки, які лягають на плечі. Репетиція вистави триватиме ще 2 тижні. Крім неї, в новому сезоні на основній сцені покажуть 7 вистав та 2 на малій сцені. Також до початку нового театрального сезону в театрі провели ремонтні роботи. Встановили пандуси при вході та в самому театрі. Побудували вбиральню для людей з інвалідністю, говорить директор театру Микола Берсон. Ми підняли там, навіть не побачити, весь мрамор. І зробили так, що колиска прямо в'їжджає в театр. Ну, нашій будові 100 років. Ну, нема зайвого приміщення. Я пішов на те, що повністю переобладнав коридор акторський, убрали східці, зробили в'їзд такий, зараз можна в'їхати, розширив туалети і зробили по всіх правилах. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.